Тепер поговоримо про ситуацію на півдні нашої країни і доєднуємо Наталію Гуменюк, начальницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю вас. Слава Україні, вітаю вас. Да, ми хотіли зараз почати якраз ситуацію на лінії фронту. Що там, зокрема, в районі Кринок відбувається? Ситуація залишається достатньо складною. Складною для того, щоб відбиття атак потребувало великих сил, застосування додаткових наших ресурсів, в сенсі людських ресурсів, звісно, тому що саме на плацдармах Кринок інших ресурсів ми не маємо. І застосування на цьому напрямку якраз бійців різних підрозділів і їхнє вміння, їхня майстерність призводять до того, що ворог втрачає особовий склад, не маючи успіху в жодних штурмах. Незважаючи на те, що окупанти щоразу підбирають нові тактики, намагаються використовувати різні методики, вони не мають результату. Вони збільшували кількість штурмових груп, дрібнили їх на меншу компактність, але при цьому, нападаючи з різних боків, все одно втрачали людей, не маючи успіху. Зараз вони вийшли на те, що за минулу бойову добу мають тільки один штурм, тобто в них продовжуються проблеми з тим, що вони не можуть мотивувати свій особовий склад. Навіть підтягнувши десантно-штурмові війська, підтягнувши спецпідрозділи, з них формуючи штурмові підрозділи, вони не мають успіху. Цьому допомагає в тому числі широка мережа наших радіоелектронних засобів боротьби, які не дають можливості ворогу ефективно використовувати дрони, тому що це один з особливих способів впливу, коли в проміжках між штурмами вони намагаються витісняти нас з позиції саме таким способом. Але, знов повторю, успіху не мають. Ми закріплюємось на рубежах і працюємо над розширенням плацдармів. А яка ситуація в Чорному морі? В Чорному морі ситуація набагато стабільніша. Тут все тихо і затишно. В південно-східній частині Чорного моря ворог заховав свої кораблі в Новоросійській бухті і виходу, в принципі, поки що немає. Очевидно, що вони планують якісь операції, пов'язані це зі зміною керівництва Чорноморського флоту. Теж вишукують нові тактики. Ми бачимо, що намагаються приладити ракетоносії до масованих атак, але поки що це теж не має результату. Ті ракети, які вони випускали під час попередньої масованої атаки, теж були збиті. А от таке питання. Ну, після роботи наших морських дронів у них значно поменшало кораблів. Чи є у Російської Федерації плани збільшити якимось чином кількість цього складу кораблів саме Чорноморського флоту? Наприклад, переведення через систему річок якихось маленьких кораблів, не таких великих, якраз до Чорного моря? Не хочу будувати якихось прогнозів, але все ж таки можу підсумувати, що намір є, варіантів не дуже багато. Так, є система проведення флоту через Каспій, через Азов, заведення додаткових одиниць, гіпотетично вона географічно існує, але все ж таки це дуже складний маршрут, дуже непростий по подоланню глибинами. Тут забагато складнощів для того результату, який би вони хотіли досягнути. Тому доведеться воювати тим, що є. Дякуємо. Зрозуміло. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами.